2019. У травні департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради уклав договір з одеською фірмою «Пікстрой» на реконструкцію Соборної площі за понад 88 мільйонів гривень. Зелені насадження замінили на 270 квадратних метрів плитки та пішохідний фонтан. У листопаді під час робіт тривали археологічні розкопки. Було знайдено кілька артефактів, які археологи датують 18-м, початком 19-го століття. 26 листопада 2019 року працівники заводу «Океан» після семирічної перерви повернулися до основного профілю підприємства. Заклали два нових судна-баржі на замовлення голландської компанії. Судна спустили на воду і передали замовнику у 2020-му. У жовтні та у грудні в Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» та будівлі обласної державної адміністрації відбувалися мітинги та віче «Ні капітуляції». Волонтери, учасники бойових дій, члени громадських та політичних організацій протестували проти погодження у Мінську формули Штайнмаєра. У листопаді було надруковано перше в області видання на основі розсекречених архівних документів Держархіву області, Центрального державного архіву вищих органів та управління, Державної наукової архівної бібліотеки. Ним став збірник документів «Миколаївщина у вирі революційних подій. Березень 1917-го, квітень 1918-го. Документи та матеріали». 20 листопада в Очакові президент Володимир Зеленський і командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко зустріли українські військові бронекатери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу», які Росія повернула після захоплення біля Керченської протоки. 4 грудня підрозділи 36-ї окремої бригади морської піхоти та 406-ї окремої артилерійської бригади повернулися додому з зони проведення операції об'єднаних сил. Бійці маршем пройшли вулицями Миколаєва, поклали квіти в пам'ять про загиблих морпіхів до меморіального комплексу десанту Костянтина Ольшанського.